Доброго дня! Це супермаркет «Насіння» та наша постійна рубрика «Антифейк». У цьому відео ви побачите, як виглядає оригінальна упаковка та насіння кабачку «Тереном» від компанії «Spark Seeds». Так виглядає оригінальна упаковка. На лицевій стороні упаковки вказана наступна інформація. Логотип компанії «Spark Seeds», фото гібриду, назва культури та назва гібриду, номер партії, чистота насіння і термін його використання. Кількість насінин у упаковці, застереження щодо обробки насіння та інформація про те, що воно не містить ГМО. Також знизу є гасло компанії. Зі зворотньої сторони упаковки вказані логотип компанії, застереження, користувацька згода та деяка інформація щодо правил роботи з насінням. Тепер давайте подивимось, як виглядає насіння кабачку «Тереном» від компанії «Spark Seeds». Як бачите, насіння пофарбоване у смарагдовий колір, однорідне, без пошкоджень, красиве, перламутрове. Звертаємо вашу увагу на те, що виробник залишає за собою право змінити як колір обробки насіння, так і дизайн упаковки. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет «Насіння». Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.